Романова. На сцені київські педагоги. Доброго вечора, друзі! Як ви вже всі знаєте, ми закінчили свій вуз, і тепер ми не просто студенти, а молоді педагоги. Тому сьогодні буде не КВН, а урок. Я навіть сказав би екскурсія по школі. До речі, Дар'я Олександрівна, ви в школу батьків запрошували? Та начебто ні. А чого їх сьогодні так багато прийшло? Ну, бо може ми смішно викладаємо? Ну ви об'являєте мініатюри, а там побачимо. Отже, дорогі старшокласники, скоро всім вам доведеться вступати до вузу. Тож дивіться і вчіться, як правильно здавати екзамени. Андрій Сергійович, ви мені, будь ласка, сьогодні поганих оцінок не ставте. У мене сьогодні таке свято. Я беременна. До мене претензії є? Нема. Тоді 5. А наш екзамен завершено, тож всі можуть вийти на курілку. Прикиньте, пацани, сьогодні підручники в бібліотеки получав. В фізиці заначку фізрука знайшов. Чуєш, Юрка, а звідки взяв, що це фізрука заначка? Ні, ну він клоун в паспорт завернув. Чуєш, а з заначки що робиш робити? Ну не знаю, колбаса вже зіпсувалась, думаю, викину. А на паспорт кредит візьму. В свідомості сучасних дітей зустріч Сталіна та китайського диктатора Мао Цзедуна виглядає як реклама M&M's. Привіт, класний! Привіт, жовтий! А ми переносимось на гулянку в школі космонавтики. Ну що ж, дорогі колеги, пропоную підняти ці бокали за Юрку Гагаріна. Ура! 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 До дна! Чуєш, Юрка, мені все так подобається, як Лірка інтелігентна через трубочку котлету посасує. Кожен бреше, як може. Особливо гарно це виходить у старшокласниць. Доця, йди на сюди. Не поняв, що це у тебе сірєтами воняє? Ти що, куриш чи що? Папа, то не я, то хлопці. Доцю, тільки що зі школи дзвонили. Казала, що ти беременна. Мама, то не я, то хлопці. Діти, а у нас заміна. Дар'я Олександрівна захворіла, тому наступну мініатюру буду об'являти я. Випадок у класі. Так, клас, до дошки зараз піде. Так, до дошки піде. Юрій Гудзюк! Дякую, це так неочікувано. Дякую своїй мамі, дякую своєму тату, дякую рівню татовому, гречки в коліна. Я так розчулився. Юра, що ти мелеш? Марія Іванівна, але ж тема уроку Оскар. Оскар Уальд. А можна вийти? Та виходь вже. Карету мені, карету! Зараз, діти, уявіть гірськолижний курорт десь на Західній Україні, інструктор Гуцул. Ой-ой-ой-ой. То є дуже чемно, пане, що ви завітали до нашого катка. Здравствуйте! То ти є москаль? Що-що? Ти є москаль? А, да-да, з Москви приїхав покататися тут. Вставай у лежу. Так, я не понял, а почему одна лыжа? Це сноуборд, придурок. Сунь лапу у сноуборда, закохчуйся. Що-що? Кігтями у нього чіпляється, кігтями. Так я не понял, а що, другого кріплення нету? Я сказав, закохчуйся. Бери палки у руки. А зачем палки, це ж сноуборд. А зачем ти мозги? Що-що? Бери палки у руки і газуй донизу. Так там же смиреки! Смиреки то не чіпай, смиреки то наше.
Значить, там унизу тебе буде чекати вуйко Олекса. Там він тобі дасть нового сноуборда. А со старим що случиться? Зітреться. Що повністю? По коліна. Береш нового сноуборда, можеш вже не закохчуватися. Береш палки у руки і вигрібаєш себе нагору. Я, мабуть, не поїду. Їдь, гадюка. Що-що? Їдь, гадюка. То їй сам їдь, гадюка. Брат? Брат. Знаєте, ми сьогодні вперше вели урок поза межами України в Європі. І нам дуже сподобалось. Тому запишіть домашнє завдання на наступний раз. Значить, всім обов'язково прийти, сісти і сміятися. Я не сильно загружаю? Та ні. Команда КВН «Збірна Драгоманова». Педагоги, що не загружають. Ми продовжуємо перегляд візиток і наступний варіант команди КВН «Фан-клуб» Суми. Девочки, успокойтесь, все будет нормально. Вот такая вот была первая реакция, когда мы узнали, что в списке соперников бомба. Но мы собрались! Здравствуйте! И сразу хотим обратиться к тем, кто увидел нас, подумал: «О, тёлочки!» У нас в Сумах не только красивые девушки, у нас еще сахарный завод есть. Ловите сахарок на сувенирчики. А теперь познакомимся. Леся с каждой выпитой рюмкой теряет не только самообладание, но еще и одну букву алфавита. Итак, смотрим, первая рюмка. Стоп, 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 стоп. Вторая рюмка. Топ, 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 топ. Третья рюмка. Оп, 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 оп. И четвертая рюмка. Вера, Надежда, Любовь, сокращенно Вера. Девушки, помните, нереальных задач не бывает. Скальпель, зажим, бинт. И... Ну вот, сошлось, отличное платьице, еще растянется. Boys, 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 like boys, boys. А такие ситуации с Аней случаются часто. Аня пришла домой. Мама, я дома. Аня! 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 3 часа ночи, я спать. Яна, у Яны очень интересная профессия. Случай на пляже. Большая, спелая, сочная женщина. Большая. Алина очень любит тусоваться в ночных клубах. Смотрим. Потанцуем? Ага. Коктейльчик будешь? Ага. Так может сразу ко мне? Ага. Леди Ага. А вы, наверное, заметили, что у нас в команде все темненькие. Поэтому следующие миниатюры посвящаются противоположному полу. Блондинки. Группа блондинок пикетирует 3-й час на улице. Ну хватит считать нас за дур! Да! А мы не дуры! Да! Верните нам наши депозиты! Да! Да, да! Депозиты? Блондинка на электрическом стуле. Ваше последнее желание?
А зеркальце можно? Спасибо. Готово. Не, ну а... Забыла! Мечта любого диспетчера такси. Бррр. Алло, здравствуйте. Добрый день, машинка подъехала, вас не было, она уехала. А сейчас мы рады приветствовать вас на чемпионате мира по спортивному зеванию. Итак, первый участник приготовится к упражнению. Готова? Начинай. Рукой не помогать! Итак, оценки жюри. Девочки, он меня бесит. Лесь, чё ты такая нервная? Да, Яна, я нервная, потому что меня отчислили из университета. Так восстановись там. Не могу. Почему? Потому что нервные девки не восстанавливаются. Фан-клуб, фанатки КВНа, с любовью. Це була візитка від команди КВН «Фан-клуб Суми», а тепер рівне готуй долоні для оплесків. На сцені чинні чемпіони вищої української ліги КВН, команда «Бомба» Млинів. Вітає команда КВН «Бомба Млинів». Ні для кого не секрет, що ми пишемо свої жарти на латині, а потім перекладаємо в Google Translate. Звичайно, при перекладі багато втрачається. Латинська мова дає значно більший простір для вербальних наголосів, ідіоматичних зворотів і каламбурів. Як то кажуть, патрія де корі цівібус едукандіс. Саме тому на всі наші виступи ми привозимо аспірантів кафедри стародавніх мов Рівненського національного університету водного господарства і природокористування. Пацани, цей виступ для вас. Денис, а ти не боїшся, що твій монолог може посадити зал? Посадити зал, виростити вуса, збудувати щасливе майбутнє для громадян Північної Кореї. Ось моє завдання на сьогодні. І в цьому мені допоможуть п'ятеро відважних млинівчан. І, звичайно ж, супермен. Летят! Пусть летят! Вчіться, суперники! Як бачите, ми заводимо не тільки публіку в залі, а й команди за кулісами. Окей, guys, let's begin! Перша мініатюра особливо сподобається тим, чийого імені немає в церковному календарі. Чоловік, який дуже любить танцювати лізгінку з сином в магазині. Тату, купи снікерс. Не куплю. Тату, хочу кока-колу. Відстань. Тату, станцюй лізгінку. Аста!
Дядя, дайте снікерс. Хлопець з найгарнішими в світі зубами у стоматолога. Жінка забрала з дитячого садка не свого сина. Двері зачиняються. Мужиком. Вибачте за запізнення, ось ваша піца. Піца з клавіатурою? Моя улюблена. Подвійний shift, DR. Італійська розкладка. А де таб? Ми замінили його на power. Друзі, багато хто з вас подумав, чому це Саша виперся на сцену в костюмі Супермена. І лише одиниці задумались, чому це Супермен вийшов на сцену з обличчям Саші. Саме на цих людей і розрахований наш виступ. Полетіли! Як бачите, при монтажі наших виступів використовуються комбіновані зйомки. Наступний номер особливо сподобається тим, хто в Google Translate вводив матюки і натискав прослухати. Гостросюжетна постановка «Батьківські збори» за участі всіх членів нашої команди. Доброго дня, шановні батьки! Я класний керівник ваших кретинів, Денис Романович Кретинів. Як бачите, в мене з дітьми багато спільного. Давайте розпочнемо з переклички. Я називаю прізвище учня, а ви говорите, хто прийшов, батько чи мати. Так, Сергійчук. Батя. Оніщук. Мати. Лукашенко. Батька! Шуфрич. Молодший брат. З якої це радості? У нас проблемна сім'я. Я найадекватніше сприймаю інформацію. Ну і одразу по ділу. Як ви знаєте, ще з 1961 року в нас існує традиція, що випускний клас дарує школі комп'ютер. Перший комп'ютер був настільки великий, що ми мусили закрити спортивний зал. А останній настільки дорогий, що учням довелося закладати в ломбард трудовика. Ви краще скажіть, чого моя дитина щодня додому з синяками приходить? Так, нас використовується покарання шпіцрутинами і муштра. Ну ви ж зрозумійте самі, від радянської системи освіти ми відмовились, а нової ще не придумали. Мусимо якось викручуватись. До речі, батько Сергійчука. Я. Yeah. Ви єдиний не здали гроші на ремонт класу. Я й не здам. Здай гроші, падло. Не здам. Сина побачити хочеш? Угу.
Не здам. Здай. Не здам. Станцюй лезгінку. Аса! Ну ви згадайте самі, він на початку візитки танцював лезгінку і зараз танцює лезгінку. Ну це як ніби один і той самий персонаж з мініатюри в мініатюру переходить. Це ж нове слово в кавені, пацани, це рівень вищої ліги! Так, батько Супермана, припиніть свої єврейські жартики. В якому вигляді ви прийшли до школи? Просто я щойно з роботи. А якби ти стриптизером працював, ти б в стрінгах прийшов? Ну, я і зараз в стрінгах прийшов. Ну, і для всіх вас цитата класика. Учіться, учіться, і ще раз. Учіться, учіться. Друзі, в очах більшості з вас я бачу німе запитання. А куди це зник ваш рудобородий красунчик? Друзі, не лякайтеся, Володя й далі виходить з нами на сцену. Просто я його з'їв. З вами була команда КВН «Бомба млинів». На веселій нотці канібалізму ми завершили перший конкурс. Конкурс «Візитка». І я зараз з великою приємністю запрошую на сцену всі команди-учасниці. Тебе пече, місто Рівне. Штукатурка, Житомир. Остров Свободи, Хмельницький, Черкаси, Київ. Голос за кадром, Київ. Фан-клуб «Суми». Збірна Драгоманова, Київ. І нарешті «Бомба млинів». Я нагадую всім, що у конкурсі «Візитка» максимальний бал 5. Окрім всього іншого, у нас в журі знаходиться 7 учасників, котрі виставляють оцінки, до уваги не беруться 2 з них – найвища і найнижча. Середній бал виставляється за 5 іншими оцінками. Отож, шановні учасники журі, ваші оцінки команд у послідовності їх виступу. Тебе пече, місто Рівне. 4-4-3-4-4-4-3. Штукатурка, Житомир. 5-5-5-5-5-5-4. Голос за кадром, Київ. 4-4-4-4-4-3-3. Остров Свободи, Хмельницький, Черкаси, Київ. 4-5-5-4-4-4-4. Збірна Драгоманова, Київ.